Жовті – для пластику, зелені – для скла. У мікрорайоні виставка працівники спецкомунтрансу встановлюють нові контейнери для сортування відходів. До того, як ми розпочали свою роботу, збором цих відходів займалися приватні підприємці. Тобто приватні підприємці забирають свої контейнери, а ми виставляємо свою чергу своїх. Збір проводиться спеціальним автомобілем, який вже займається конкретно збором вторинної сировини. Тобто вивезенням твердих побутових відходів він вже не займається. Ще у 2021-му спецкомунтранс придбав 600 таких контейнерів. Наприкінці минулого року частину встановили на 28 майданчиках у мікрорайоні Озерна. З березня такі ж з'являться і в інших мікрорайонах, аби хмельничани звикали до сортування. Сортуванням таким в його первинному вигляді не займаюся. Не вистачає часу. Біля дому немає нічого, куди близько можна було б сортувати. Тільки пластик. Стекло. Пищевые животные, бумагу отдельно. Пластик от стекла. Зараз нові поставили. Пластикові ці, що закриваються на ключ, що можна кидати, пластик і стекло окремо ще. Кроме того, що стояло раніше, тепер же поставили ще. Сортую вдома бумагу, сортую пластик і сортую скло. Щороку на сміттєзвалища потрапляють мільйони тонн сміття, в тому числі і скло та пластик. З часом ці відходи потрапляють в ґрунт та воду і тим самим забруднюють навколишнє середовище. Хмельницький в рік виробляє приблизно 107 тисяч тонн відходів. Відсоток пластику там десь близько 7-10%. Скла, можливо, трошки менше. Пластик розкладається дуже довго, тобто це сотні років. Скло не несе великої шкоди довкіллю, але воно розкладається взагалі майже вічно. Тобто склу, щоб перетворитися в пісок, потрібні, напевно, тисячоліття. Аби не ускладнювати роботу працівникам спецкомунтрансу, хмельничанам радять стискати пластикові пляшки. Це допоможе зекономити місце у контейнері. Коли працівники збирають пластик, то вони з наповненими пляшками возять фактично повітря. Коли люди не стискають пляшки, возять повітря. Чим більше ми стискаємо пляшки, тим більше поміщається в контейнер, і тим більше за один раз працівники можуть зібрати стисаних пляшок. В розумному довкіллі нагадують, що небезпечні відходи можна здати до екобуса, габаритну побутову техніку, меблі та одяг – до Центру управління відходами. Ірина Муляр, Микола Юрковський, Юрій Старушкін. Новини міста.